Друга лабораторна робота з рендерингу. Відкриємо відовий екран перспективи на все вікно за допомогою кнопки праворуч. Після цього створимо коробку, сферу та чайник. Відкриємо з робочого стола диск Т-курси 3D Max текстури. Та скористаємось текстурою кирпичей для надавання відповідних текстур цим об'єктам. Стандартні геометричні об'єкти мають меппінг автоматичний за їх площинами. Тобто меппінг – це те, яким чином розповсюджується текстура за гранями об'єктів. Кубічні об'єкти, циліндричні або складної форми, як ось цей чайник. Якщо у нас, наприклад, був об'єкт, що створений не автоматично, а вручну, наприклад, ось такий. Об'єкт тіла оберту. Та ми спробуємо надати йому текстуру. Ця текстура була до цього об'єкта додана, але ми її не бачимо. Якщо натиснути рендер, ми її на рендері побачимо якимось чином. Але ми бачимо, що цей меппінг, тобто розповсюджену текстуру, ну, іноді не відповідає дійсності, нашим потребам. Бо цей об'єкт було зроблено вручну. Отже, нам буде потрібно керувати цим меппінгом вручну. Для керування меппінгу вручну використовую модифікатор до вкладки Modify, який має назву UVWMap. Додаємо до боксу цей модифікатор та дивимось параметри. Параметри меппінгу розповсюджені, планар, ось ця плоскость, площина. За допомогою змін розмірів цієї площини ми маємо можливість змінювати текстуру. Циліндрична, сферична, бокс в даному випадку. Це те, що потрібно. Для того, щоб цей управляючий керуючий елемент, он же гізма, було встановлено у рамках цього об'єкта, можна натиснути автоматичне вирівнювання Fit за площиною. Якщо треба змінити текстуру, можливо використовувати параметри керуючого елемента, висоту, длину. Наприклад, таким чином. Якщо ми подальшому доробимо форму цього грибка, ми побачимо, що ось на цих елементах, наприклад, текстуру накладено не так, як потрібно. Що ж нам треба робити в даному випадку, щоб виправити це? По-перше, скористаємось редактором матеріалом та стандартним матеріалом для налаштування текстури на цей об'єкт.
Натиснемо клавішу М на клавіатурі. Відкриється редактор матеріалів. Він містить три поля. Браузер матеріалів, бібліотеку, робоче поле для праці та свойства активного матеріалу на даний момент. Скористаємось в пункті Scanline стандарт матеріал та встановимо його на поле робоче поле. У Diffuse Color встановимо. Diffuse Color – це основний матеріал, який там є. Карту, яка має назву Checker. Бачимо ось таку композицію. Оберемо цей матеріал, виділимо грибок та натиснемо клавішу «Додати матеріал до виділення». Натиснемо клавішу «Show матеріал» у видовому екрані та оберемо чекер. Перевіримо. Масштаб, завдяки якому розповсюджується повторювана текстура по об'єкту, має назву «Tiling». Отже, збільшимо по X та Y UEV «Tiling» у 5 разів, щоб побачити, ну, наприклад, у 5. В моєму випадку, можливо, це потрібно параметр збільшити. Ось, розповсюджили текстуру. Закриємо матеріал едітор. Ось таким чином матеріал Checker розповсюджується за цими елементами. Отже, в даному випадку ми маємо часть об'єктів у формі бокса, часть об'єктів у формі циліндра, часть об'єктів у формі сфери. Якщо вручну задавати меппінг, для цього ми скористаємось на вкладці «Інше редагування», тобто «Modify», «Mesh Select Operator», включимо режим виділення полігонів та виділимо усі елементи квадратні. Коли режим полігонів активен, скористаємось до нього модифікатором UVWMap та оберемо тип Box. Ми бачимо, що обмежувальний контейнер встановлено невірно. Розвернемо Gizmo, тобто цей контейнер, за допомогою команди Oberto. Таким чином. Текстура встановлена в потрібному напряму. Скористаємось ще раз Mesh Select, режим полігонів. На цей раз виділимо ось ці елементи циліндру. Додамо модифікатор UVWMap та оберемо Cylindrical. Бачимо, що керуючий елемент потрібно розвернути за допомогою команди Oberto. За відповідною вісю. Таким чином. Та автоматично вирівнюємо кнопкою Fit. Ми бачимо, що знизу немає цієї площини. Натиснемо команду Cap – кришка.
верхня частина. Можливо, такий варіант нас влаштовує. Отже, додамо команду mesh-select. Виділимо режим полігонів, виділимо. Ось ці частини. Якщо зайво виділили, зажміть клавішу Alt та зажати клавішу Alt можемо відмикнути виділення. Скористуємось модифікатором VWMap у режимі, наприклад, Spherical або Spherical Warp. Відредагуємо керуючий гізмо, керуючий елемент за потреби. Або можливо використовувати варіант Box. Це вже на ваш розсуд. Ось таким чином ми додали декілька елементів. Ну, наприкінці роботи до цього боксу додамо до кожної грані іншу текстуру. Наприклад, відкриваємо, натиснувши клавішу M. Відповідно, редактор матеріал, слайд матеріал едітор, стандарт. Відкриємо папку із текстурами, оберемо декілька текстур, встановимо їх ось тут. Одну з текстур у Diffuse додамо до цього матеріалу. Зробимо ще декілька стандартних матеріалів та підключимо у Diffuse відповідне зображення. Після чого виберемо перший матеріал, виділимо цей елемент, перетворимо цей бокс на полігональні редагуємо. Для цього щелкнемо правою кнопкою, виберемо Convert to Editable Poly, перейдемо до режиму виділення полігонів, виділимо боковий, відкриємо Material Editor, натиснувши клавішу M, оберемо наступний матеріал та натиснемо кнопку додавання текстури до виділеного елементу. Виділимо наступну грань, оберемо наступний матеріал та встановимо його до цієї грані. Оберемо останній матеріал та встановимо його ось таким чином. Як можемо побачити, таким чином, якщо перетворити цей об'єкт на редагуємий editable поле, ми маємо можливість наносити інший матеріал до грані об'єктів. Додамо текстовий надпис.
змінимо size за потреби, встановимо параметри render setup, оберемо розмір 1000 на 1000 пікселів та натиснемо кнопку render. Також за потреби ми маємо можливість змінити колір фону. Скористаємось пунктом Render Environment оточення та Background фон. Оберемо сірий, наприклад. Та відрендеримо зображення ще раз. Збережемо роботу на робочий стол Discard у форматі JPEG. Best quality, найліпша якість. Та ставимо відповідне до звіту о виконанні індивідуальних робот. Дякуємо за увагу. До побачення.